Представляєте, тільки що слухала новини, а там розказують, що зима буде просто в шалено неприємності із-за відключення світла. Тому рекомендують багатьом людям, в кого є можливість, встановлювати там твердопаливні ці котли в своїх приміщеннях, відповідно. Ну, не в квартирах же ж, це понятно. Де ж у квартирі поставиш? Десь треба купляти якийсь дачний участок і десь переїжджати, тому що, як ви скажете, що ви скажете з приводу цього, як ви переймаєтеся цим питанням чи ні? До речі, твердопаливні котли можна купити ось по сайту, я вам пишу, Євгеній Єрісєєв. Шикарні роботи в нього, також мебель на заказ, а також різні котли, тому кому цікаво, беріть на замітку.